сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машин двері свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машин двері, штурм гевери, відкривай мерзота двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров з колони буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже, гея, гоя. Ми питаєм, можливо, останній раз, хто боївку продав? Чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став? Марш двері, штурм гевери, відкривай потвора двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров солоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже, гея, гоя. Марш двері, шторм гевери, відкривай мерзота двері. Ми прийшли вже, гея. Зерно увезут, а рапс и подсолнечник жрать мы не в состоянии. Даже сейчас уже молодых девушек убивают и с них делают консервы мясные.